Шахрайство в Україні – явище не нове. Аферисти вдаються до всіх можливих способів, щоб видурити у довірливих громадян останню копійку. Нещодавно було оприлюднено справу шахрайки з міста Берегово, яка займалася виманюванням грошей шляхом продажу одягу та взуття у соціальних мережах. Метою таких осіб, які займаються шахрайськими виманюванням грошей, є отримати безпідставно кошти фізичних осіб. Тобто, в будь-якому разі, коли ви перераховуєте невідомій вам особі будь-які кошти на її картку, ці дії вже фактично є з ознаками шахрайства. Найпоширенішим способом шахрайства через соціальні мережі є продаж неіснуючого товару. Це самий основний вид, коли надайте нам певні кошти там гарантійні, і ми там вам відправимо той чи інший товар. Закон визначає чітко, що до певної суми грошей це не є злочином. Тобто до 268 гривень 40 копійочок це не є злочин. Це є адміністративна відповідальність. Але у будь-якому разі свої права потрібно захищати. З використанням телекомунікаційних послуг на цей момент, коли є рахунки банківські переважно, то можна встановити особу, яка отримала від вас ці кошти. І намагатися доводити про те, що ці кошти отримані безпідставно, теж можна. Це виключно через органи правоохоронні або через судові органи. Жителі міста розповідають, про які випадки шахрайства знають. Фейсбук, мабуть, пропонують пожилим людям лікарство від всіх болезней, і вони ведуться на це. Або цикл пропити препарати від грибка, типу безплатна акція до держави, ну там номер телефону, дзвонять, а там кажуть, ні, ну на самом деле треба заплатити около 1,5-3 тисяч. Не вірять нікому, безплатно нічого не буває, тільки птички поють безплатно в саду. Тож будьте уважними при здійсненні покупок в інтернеті та не переводьте кошти невідомим особам.